Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі програма для української молоді «Контакт Next Generation». Мене звати Олександра Голик. З часу запровадження фізичної ізоляції наша програма також почала працювати у віртуальному режимі. І ми будемо старатися готувати для вас і далі актуальні матеріали, що стосуються молоді у нашій громаді. Сьогодні в програмі Максим Скляренко підготував розповід, як залишатися здоровим в часи пандемії. Подивитися також інтерв'ю Ніколь Гупало з Наталією Галич, директором Української суботньої школи «Нова школа» про шевченківський концерт. Ви побачите відео, які прислали нам наші юні глядачі, щоб показати, як вони проводять час вдома. Запрошуємо вас подивитися інтерв'ю нашого продюсера Уляни Глинчак із головою Світової координаційної Верховно-освітньої ради Світового конгресу українців Оксаною Левицькою про нові можливості вивчення української мови в умовах світової епідемії. А спочатку я розповім вам про спілкування з різними професіоналами з багатьох організацій Торонто, на якому я мала нагоду фільмувати ще перед карантином. Перед карантином 5 вересня було зорганізоване ніч спілкування між студентами і професіоналами. The networking night was organized by the Ukrainian Canadian Professional and Business Association of Toronto, the Ukrainian Students Clubs at the University of Toronto and Ryerson University, and SUSC, the Ukrainian Canadian Students Union. As mentioned, I am Roman Gurod. I am the president of SUSC this year. And on behalf of SUSC, we'd like to thank our member clubs, U of T and Ryerson, for helping put this wonderful evening together and getting all of you guys out here. It's because of strong clubs like this that we've been able to be such a successful organization for the last 65 years, and hopefully for another 65 years to come. Okay, so добрий вечір. Мене звати Роман Грод. Я є президент Союзу українських студентів Канади. So we organized this event this evening in partnership with UCPBA to bring together all the Ukrainian students and professionals in Toronto and hopefully give them a good opportunity to interact, get to know each other, and give students a good opportunity to find opportunities in various industries and industries that they may not have been interested in previously, just by talking and getting to know other individuals. Hi there, my name is Mark Marzotto. I'm president of the Ukrainian Canadian Professional and Business Association of Toronto, and we're happy to partner with SUSC on today's networking event. It's a great opportunity to bring together a lot of our young community members with some of the professionals in the community and find a way to work together. Було багато людей від різних професій. Pete Bombacci, Chief Connection Officer at the Genwell Project, був присутній і говорив про свій наступний проект. I'm here to tell you about a journey that I've been on for about 3.5 years to launch a human connection movement called the Genwell Project. And the message and the mission of the Genwell Project is to remind people about the importance of human connection in our lives and inspire us all to take action like you guys are doing tonight. You may not know this, but the single largest thing that makes us happy in life is actually spending time with people. This is an 80-year study that's been happening at Harvard University. And one of the things is none of us were ever educated on this because up until just recently, until the advent of technology and also just the faster pace that we're all living in, we didn't need to tell people about the importance of spending time. We told them to go to the gym, we told them to eat better, but we didn't talk about the importance of human connection. And we now live in a world where reminding people about the importance of this is really important. It came to my mind in one of my children were in their teens, how do I get them connected? And I started thinking about starting a Ukrainian event for our Ukrainian kids to connect them with people of experience in our community. And when I started asking questions in the community, I was astounded at how many professionals are in this community all across the GTA in high positions and experienced positions. And nobody knows what they're doing. Everybody knows them by face, and maybe by name, but they don't know exactly what they do. And I was amazed at how much talent there is in our community that can be forwarded and transferred to our young students.
Hi, my name is Stefania Salka. Привіт, мене звати Стефанія Салка. I'm the vice president of the Ukrainian Students Club at Ryerson. We were in part organizing with the UCPBA and the UT Students Club. They were trying to bring back the student networking night, which would allow Ukrainian business people in Toronto to be able to interact with many students here in the GTA or anyone who would like to come. It was a free event that was helped sponsored by UCU, as the St. Vladimir Institute, and many other organizations, which helped keep the cost free and allow many students and business people the opportunity to interact here at St. Vladimir. So the networking night is extremely important for people, especially for students transitioning from school life to the work life. It gives a bridge and an availability of connectivity between current professionals and young professionals working and moving into the workforce. As we all know that it is very difficult to get a job unless you know someone. It is extremely unfair, but that is the reality of the situation. Тобто дуже добре, що люди могли теж спілкуватися один з одним, і вони можуть говорити навіть через нормальні речі, не можуть говорити про бізнес, але можуть теж говорити один з одним і зробити товариство, що вони можуть отримувати ціле життя. Я мала нагоду спілкуватися з колегами та менторами на цій зустріч і знайшла одного давнього кореспондента з «Контакту». Я Істина Таплицький, Justine Taplitsky. I used to host Contact actually many years ago. I then became a news reporter with News Talk 1010 Radio, and for the last year and a half, I have been working with the Ontario government. My biggest advice for students who are, you know, interested in starting their careers and building their careers and building their futures is that importance of human connection. In the years that, you know, in my 15-year career, I have actually never gotten a job just by sending in a resume to someone. They get hundreds of resumes on their desk, and I know that now as someone who hires people. And you never go through all of those resumes. Most important thing is meeting people, making those human connections. All of the jobs that I've gotten over the years have been because I knew someone who knew someone, where I called a friend and said, hey, I'm looking for a new opportunity, a new job. And then, you know, 3 days later, I have that new job. So make sure to meet people, make those connections, keep networking. That's the most important thing, because that's how you're going to get the next job and the job after that and the job after that. And if you don't continue to come up, you may miss that one opportunity where it would have clicked. So I encourage the students and new graduates, people that are out in the workplace and just getting their careers going, to keep coming out to these events. First time, second time, third time, maybe the fifth time, bingo. There have been a lot of people who've gotten good positions from networking at these events. I've heard of a couple even getting married, meeting here at one of our events. We're proud of that. So just keep coming out and keep exposing yourself. Networking is going to be a powerful tool for the rest of your life, and it never stops. And if you'd like to learn more about some of the stuff UCPBA does, please visit us at www.ucpba.ca. Дякую. Сьогодні в програмі Максим Скляренко підготував розповідь, як залишатися здоровим в часи пандемії. Привіт, я називаюся Максим. Вітаю вас на Максим's Corner. Сьогодні я хочу поділитися з вами інші способи, як ви можете триматися здоровим під час COVID-19. Коли миєте руки, треба мити найменше 20 секунд. Найкраще мити із водою і з милом, але як не маєте, тоді можна також вживати hand sanitizer.
Вживайте теплу воду і не забудьте мити поміж пальцями. Я люблю заспівати «Нохай літа», щоб я знав, як довго я мию. Також уникайте контакту з хворими людьми, і якщо ви вже захворіли, залишайтеся вдома. Також дуже важливо не чіпати лице, не чіпати очі, носик або ротик. Прикривайте рот рукавом, коли чихаєте або кашляєте. Тримайтеся здорові, до наступного тижня! Подивитися також інтерв'ю Ніколь Гупало з Наталією Галич, директором Української суботньої школи «Нова школа» про Шевченківський концерт. Сьогодні ми на концерті, який організувала Шкільна рада Торонто, свято нашого великого Кобзаря. Вітаємо пані Наталію Галич, директора нової школи «Школа Торонто». Розкажіть про програму концерту. Дякую, Ніколь, за твоє запитання. Програма концерту сьогоднішнього концерту чи цього річного концерту дуже цікава, незвичайна, тому що учні суботніх шкіл, вони представили не лише поезії Тараса Григоровича Шевченка, але також лунають пісні на його слова, також є танці, присвячені Україні, адже Шевченко мріяв бачити Україну веселою, незалежною, сильною, і саме такі танці наші учні демонструють. Дуже цікаві композиції, літературно-музичні композиції були присутні на концерті. Також діти грали сценку, і акторська майстерність також розвивається. І якби представлені були дуже широкий спектр мистецтва, цікаві художні номери. Єдина просьба, єдине прохання, хотілося б, щоб зал був переповнений у такий день, на таке велике свято, коли підготовлений учнями суботніх шкіл такий чудовий концерт. Дякую. А хто бере участь у цьому концерті? У щорічному концерті, присвяченому пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, беруть участь учні суботніх шкіл. Це рідна школа УНО Торонто Захід, школа імені Івана Франка, Свято-Миколаївська рідна школа Оквіл, школа імені Цьопи Палідів і, звичайно, моя рідна нова українська школа. А чому важливо, щоб діти вивчили твори Тараса Шевченка? Тому що Шевченко – це Україна, і Шевченко – це душа України, це символ України, це актуальність, це пророчі слова. Якщо ми уважно прочитаємо і вдумаємось в його рядки, то він описує всі ті проблеми, які є і надалі в Україні, і надалі Україна продовжує боротьбу і за своє право бути окремою незалежною державою, і за право бути Україною, і українцям за право пишатися тим, що вони є українці, і мати свою рідну мову, рідну культуру, і мати гідне місце у цьому світі. А чому важливо ходити до суботньої школи? Я вважаю, що це не просто важливо, а надзвичайно необхідно для кожної української дитини відвідувати українські суботні школи, яких є багато, багато різних локацій. І це не лише можливість вивчити рідне слово, навчитися читати, писати українською мовою, вивчити історію, географію, культуру рідного краю, долучитися до нових традицій, а це унікальна можливість знайти нових друзів, це є можливість стати частиною української громади, це є можливість вивчити набагато більше і розширити свій обсяг знань, і це є можливість отримати ті знання, ті навики, які стануть в пригоді в майбутньому. Тому що поки дітки маленькі, вони не усвідомлюють, вони не розуміють, навіщо це їм. Так, думають, вставати вранці, суботу, важко, хочу спати. Але батьки, вони повинні знати, що і батьки знайдуть нових друзів, і дітям це буде дуже важливо мати ще одну мову, не лише ще показати на резюме, але можливість мати зовсім інше життя, зовсім іншу кар'єру. Не дарма, коли я була на конгресі в Отаві, конгресі українців
Також ці слова лунають на всіх великих важливих площадках, щоб всі великі визначні українці сьогодення, навіть візьмемо Христю Фріланд, візьмемо Івана Бейкера, візьмемо Лесю Сичі, візьмемо пані Ващуки, вони всі ходили до суботніх шкіл, і вони про це говорять і наголошують, тому що вони вивчили рідну мову, вони вивчили рідне слово, але головне, що вони стали українцями щирими в душі. Їхні батьки над цим працювали, і вони над цим працюють, і їхні діти знають, хто вони і що вони. Це є коріння, це є самовизначення, це є самоідентифікація бути українцем. І лише в українських суботніх школах ви можете це все отримати. Це добре і для батьків, і для вчителів, і головне для дітей, для їхнього майбутнього, і для майбутнього нашої неньки України. Бо українці по всьому світу мають знати, любити Україну, єднатися і пишатися цим. До речі, мені хочеться зазначити, що учні наших суботніх шкіл долучилися до мистецького конкурсу, оголошеному Міністерством закордонних справ України, яке закликало всіх українських дітей діаспори по цілому світу намалювати роботи, присвячені Великому Кобзареві. І от учениця нашої школи Юліана Карпов написала такий чудовий портрет Тараса Григоровича Шевченка. Ми самі були вражені, ми не могли повірити, що такий чудовий портрет створений руками дівчинки, яка навчається лише в 7 класі. Так що такі таланти живуть серед нас. Це і наші українські дітки, які ходять в українські суботні школи. От. І я думаю, Тарас Григорович пишався би таким портретом, пишався би нашими дітьми і був би дуже гордий навіть мати його у своїй колекції. Дякую. Дуже дякую за розмову. Запрошуємо вас подивитися інтерв'ю нашого продюсера Уляни Глинчак із головою Світової координаційної Духовно-освітної ради Світового конгресу українців Оксаною Левицькою про нові можливості вивчення української мови в умовах світової епідемії. Добрий день, шановні глядачі! Ми працюємо у віртуальному режимі. Зі мною зараз на зв'язку є директор Української суботньої школи в Оквіл, керівник Світової координаційної виховно-освітньої ради при Світовому конгресі українців Оксана Левицька. Вітаємо! Пані Оксано, вже деякий час ведеться мова про навчання у віртуальному режимі. Я думаю, що ситуація із коронавірусом та карантином пришвидшує ці процеси. Які розмови ведуться про це на рівні шкільництва? Як тільки постало питання того, як продовжувати українську школу і на яких рівнях, різних рівнях шкільного і вищого навчання, в нових глобальних умовах, така дискусія розпочалася. І я з вдячністю сьогодні хочу сказати, що відгук на цю потребу вчителів, директорів та усіх, хто задіяний в освіті, був моментальним. Поділ матеріалами та ресурсами вже розпочався індивідуально та у групах. І саме зараз ми працюємо над тим, щоб максимально систематизувати ресурси для швидкого доступу, як для освітян, так і для батьків. Які платформи пропонується використовувати освітянам і чи є єдина глобальна система, за якою можуть працювати вчителі української діаспори? Вибір платформи залежить від того, які з них працюють найкраще у тому чи іншому регіоні чи країні. На даний час учителі та директори розглядають різноманітні способи для якнайшвидшого залучення учнів до продовження навчання в українських школах. Уже з початку квітня пропонуватимемо онлайн-тренінги декількох окремих платформ для вчителів. Для прикладу, українські школи в Канаді схильні до використання Google Classroom як такої, що є найбільш поширеною у використанні. Українські школи Океанії, яка охоплює Східну та Південно-Східну Азію, Африку, Середній Схід, Австралію і Нову Зеландію, зробили свій вибір на Microsoft Teams. Розуміємо, що в умовах змін, які швидко розвиваються, необхідно діяти в межах обставин і можливостей. І в цьому напрямку українські освітні організації та інституції роблять все можливе для того, щоб якнайшвидше відгукнутися на потреби української освіти в діаспорі.
Збірку наявного матеріалу можна знайти на нашому веб-сайті Світової координаційної виховно-освітньої ради Світового конгресу українців освіта.ukrainianworldcongress.org у розділі «Виховно-освітні матеріали». І ці матеріали також будуть поповнюватися новими ресурсами щопонеділка та щосереди на період закриття шкіл. Чи вбачаєте сучасні умови переходу на онлайн-навчання як нову нагоду перейти на постійно на дистанційне навчання української мови для шкіл діаспори? Дехто бачить дану ситуацію як серйозний виклик для зміни формату навчання. Багато вчителів вже почали вводити використання електронних засобів на уроках. І зараз ми якраз у тому моменті, коли використовуємо усі переваги технічних засобів, які допоможуть нам не загубити зв'язок із учнями та продовжувати навчання онлайн. Але, звичайно, сподіваємося, що дані обставини будуть тимчасовими. Адже ніщо не замінить барвистого колориту багатої української культури і традицій, які ми несемо до наших учнів разом з мовою під час занять у школі, у колі їхніх друзів та однолітків. І, звичайно, з нетерпінням чекаємо, коли знову вітатимо на наших учнів у стінах наших шкіл, де вони зможуть не лише поспілкуватися, але й навчитися багато нового. Ви побачите відео, які прислали нам наші юні глядачі, щоб показати, як вони проводять час вдома. П'ятий канадський український національний фестиваль у Дафені, Манітобі буде відбуватися від 31 липня до 2 серпня. За квитками та інформацією звертайтеся на веб-сайт www.cnuf.ca. Новини для нашої громади з Отави. Православна церква Христа Спасителя та також Українська католицька церква Святого Іоанна Хрестителя проводитимуть служби Божі онлайн по інтернету. Звертайтеся на їхні веб-сайти, щоб долучитися до служби Божої. Інтернет-ресурси для школярів шукайте на веб-сайтах школа.ucc.ca або також на m.facebook.com/schooluA.org. Щоб знайти, як робити писанку, звертайтеся на веб-сайт Ukraine Alive. Школа українського танцю в Отаві «Світанок» запрошує вас ділитися вашими відео та фотографіями, як ви проводите час вдома. Висилайте ваші інформації на e-mail svitanok.otava@gmail.com. The Ken Sailing Waterloo Region Museum разом із українською громадою у Кичине запрошують усіх на День української спадщини, який відбудеться 10 та 11 квітня у музеї за адресою 10 Huron Road, Kitchener. Інні програми «Контакт» та «Контакт Next Generation» пропонують студентам та учням старших класів курс стажування у ділянці журналістики та фільмування і відео-аудіомонтажу, який можна поєднати із навчанням у гай-скул чи коледжі. За інформацією. Наша програма надійшла до кінця. Бажаємо вам здоров'я і витривалості в ці нелегкі часи. Дякую, що провели цей час з нами. Я, Олександр Голик, разом з вами будуємо майбутнє нашої громади.